з ним підтвердив присутність сьогоднішній день і також сказав, що перед зустрічю зателефонує. Тому сьогодні зранку у мене є телефон, я йому телефонувала, він вже не бере трубку. Хоча вчора спілкувались і обіцяв, що перетелефонує перед зустрічю. Тому давайте знову наберемо. Ні, одразу не гучний зв'язок. І в вайбері ви з ним зв'язувалися? Так, тихо. Тихо! На жаль, відповіді немає. Ми бачимо, яка реакція народного депутата. Тобто